У Херсоні вже є перші випадки позовів до суду. До Херсонського міського суду з позовом на дільничу виборчу комісію номер 719 звернувся Дмитро Ільченко, довірена особа кандидата в народні депутати Юрія Одарченко. Причиною позову є те, що ця комісія протягом більш ніж годину не проводила голосування виборців, мотивуючи це нібито повідомленням про замінування. Разом з тим, частина перша статті 85 закону України про вибори народних депутатів України чітко і недвозначно каже, переривати процес голосування забороняється за будь-яких обставин. Члени ДВК заздалегідь знали про свої обов'язки щодо непреривності виборчого процесу, тому не мали права залишати приміщення комісії за будь-яких обставин. Тож їхні дії, запевняє Дмитро Ільченко, протиправні. Якщо подивитися на те, як відбувається процес розмінування, то комісія десь годину-півтори не працює, після чого приїжджає група, проводить 2-3 хвилини на території комісії і оголошує, що бомби немає. Очевидно, що ми маємо справу з технологією фальсифікації, штучним заниженням явки для того, щоб явка на спецдільницях мала більше значення для цих виборів. Ми сподіваємося, що новостворений Херсонський міський суд, який був створений в рамках судової реформи, покаже принциповість і визнає протиправними такі дії. Наразі Херсонський міський суд розглядає позов Дмитра Ільченка проти дільничої виборчої комісії. Більше деталей ви дізнаєтеся у наступних випусках новин.